Балалайка та повітряний мопед. Саме так гумористично українці охрестили іранські дрони камікадзе. Незважаючи на жартівливі назви, шкоди ці летючі шматки металу і електроніки можуть завдати непоправної. Це чітко показав дроновий терористичний акт 17 жовтня в Києві. Тож що ж воно таке, ці іранські безпілотники, і чому Росія чинить масові удари шахідами, розкажемо у нашому сюжеті. Дрони камікадзе – новий вид озброєння окупантів, який наразі активно застосовується проти України. Рашисти називають їх «Герань-2», але це лише боягузницьке прикриття, аби сховати справжнє обличчя постачальника. Безпілотники виробляють в Ірані, їхня справжня назва – «Шахет-136». За словами старшого наукового співробітника Центру американської безпеки Семюеля Бендета, росіяни запускають ці дрони групами, адже поодинці вони неефективні. Зазвичай ударна група формується з 8-10 дронів. Те, чого росіяни намагаються досягти, використовуючи велику кількість дронів, це знизити можливості для просування українських збройних сил, завдаючи їм фізичної та психологічної шкоди. Ці дрони не обов'язково мають бути наточними. Якщо один із двох справді влучає в ціль, то для російських військових цього буде достатньо. За словами іранських виробників, ці дрони долітають до цілей на відстані 2,5 тисячі кілометрів і злітають на висоту 4 тисячі метрів. Розмах крил – 2,5 метри, а бойова частина дрону в середньому важить 40 кілограмів. Однак все ж не такі страшні шахеди, як їх малюють. Наші військові вже навчилися протидіяти цим безпілотникам. Через свої немалі габарити шахіда видно на далеких відстанях. В темну пору доби ми використовуємо саме звукове спостереження та використання тепловізорів. Через свою роботу даний апарат нагрівається і його дуже добре видно. При виявленні даних повітряних цілей група швидкого реагування відразу відкриває по ній вогонь. Щоб збити ворожий безпілотник, ЗСУ використовують змішаний підхід – від стрілецької зброї до сучасних зенітно-ракетних комплексів. За словами військових, погодні умови можуть стати на заваді як ворогу, так і нашим силам. Погодні умови грають свою роль, але чим вони гірші, тим більше шансів, що ворог не буде використовувати дрони камікадзе. З приводу ночі, складність основна полягає в тому, що їх важче візуально визначити. Але також ми використовуємо спеціальні набої, які видно, і тому ми орієнтуємось на них і бачимо, що ми і попадаємо в дрони, і знищуємо. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат каже, армія РФ все частіше використовує у війні проти України іранські дрони, тому що береже високоточні ракети. Росія припинила активно використовувати свої високоточні ракети, які коштують мільйони доларів. Можливо, вона готує їх для завдання ударів по об'єктам критичної інфраструктури в осінньо-зимовий період. Тому шле значно дешевші іранські дрони камікадзе, щоб завдати ударів на великій дальності. Військові закликають цивільних в жодному разі не фотографувати збиті дрони і не виставляти фото у соціальні мережі, бо лише так окупанти можуть дізнатися про роботу шахеда. Ворог задає цей маршрут перед запуском. Маршрут не прямий. Він може оминати деякі міста, змінювати висоти, гратися з нашим ППО і так далі. Але зв'язку з дроном нема ніякого. Тобто єдиним джерелом інформації про те, чи виправдався цей маршрут, чи долетів цей конкретний дрон до цілі, або принаймні до того міста, в яке він був спрямований, є ті самі фотографії з соціальних мереж. Ефективним виходом зупинити нові поставки дронів є тиск західних партнерів на Іран та РФ та надання ще більш сучасних зенітно-ракетних комплексів. Тому закордонні партнери обіцяють найближчим часом надати новітню зброю проти шахедів. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».